Дніпропетровську відкрили найбільший та найсучасніший у Східній Європі електросталеплавильний комплекс «Інтерпайпсталь». Це перший збудований за 40 років на території України металургійний завод. Загальна сума проєкту – 700 мільйонів доларів. Новий завод «Інтерпайпсталь», який урочисто відкривали у Дніпропетровську, розвіяв абсолютно всі стереотипи навколо металургійних комплексів. Ультрасучасне обладнання та зелені технології, кажуть аукціонери, дозволять компанії відмовитися від мартеновського виробництва сталі, суттєво скоротити споживання природнього газу, викиди в навколишнє середовище та енерговитрати. Нове підприємство вже створило близько 700 нових робочих місць. Людська сила в цехах майже не задіяна. Все автоматизовано та зроблено з максимальним комфортом для працівників. Многі думають, що металургія – це стара індустрія, не дуже, може бути, сучасна, не дуже модна. А я вважаю по-другому. Я по образованию металург. І коли я к современной технологии добавил современного искусства, получилась суперсовременная индустрия. Я хочу говорить о том, что, конечно же, металлургия может быть очень современной, экологически чистой, она может быть дружественной к работникам. В принципе, в идеале у нас мечта, чтобы они ходили вообще в светлой форме, в современной, очень стильной. У нас 70% наших трудящихся, це люди з вищим образованням. «Інтерпайпсталь» збудували з нуля. Він вийшов першим заводом, побудованим на Україні за останні 40 років. Виробляти повинен стальні заготовки для трубного та колесного виробництва. На території комплексу з'явилися ще й 5 об'єктів в рамках арт-проекту «Дніпропетровськ Санрайз» художника Олафура Еліасон. Вони символізують світанок міста, метафору індустріального відродження України. Тут восходяща зірка. И отсюда идет возрождение, модернизация Украины. Хотя, если вы присмотритесь, вы смотрели фильм и вы посмотрите завод. В сечении круглая раскаленная заготовка выглядит точно так, как солнце. В сечении тоже желтый круг. На завод, кажуть, и акционеры, и керівництво може потрапити кожен бажаючий, адже екскурсії проводяться щоденно. Політика «Інтерпайпсталь» прозора. Урочисто відкрити перший потужний та креативний завод до Дніпропетровська приїхав і президент України Віктор Янукович. Побажав натхнення, вручив нагороди та привітав зі святом. Серед інших гостей ми помітили екс-президента Леоніда Кучму, голову Національного олімпійського комітету України Сергія Бубку, іноземних партнерів та інвесторів. Офіційну частину супроводжував оркестр Маріїнського театру з Петербургу. Анна Мандрикіна, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.